Це репетиційна база, де учасники проекту «100 тижнів до рок-зірки» створюють музику, пісні, працюють зі звукозаписом. Організатор гурту Андрій Собич розповідає, з чого все починалося. Зібрати хоча б гурт для початку, він вже є. Є Пандора, є якась програма, є якісь демозаписи, є навіть у нас відеокліп на пісню «Хвилю». І там, ну, переглядів стільки немає, скільки я планував, але майже там 12 чи 13 тисяч. Репетиції гурту до карантину відбувалися у місцевому навколокультурному просторі. Зі слів організатора проекту Андрія, за 50 тижнів у проєкті взяли участь 17 музикантів, тепер у гурті 4 учасники. 7 вокалістів було, і поки в нас його наразі немає, ми співаємо всі разом, як Бітлз. Бас-гітарист гурту Борис Манохін розповідає, що музикою займається понад 15 років. Для створення якісного музичного матеріалу одного натхнення замало, каже музикант. Потрібен час, потрібна ідея, потрібне натхнення. Ми грали короткі демо, презентацію, таку 3 чи 4 пісні, і дивно, що всі досвідчені музиканти, які там не перший рік з інструментами і на сцені, і на великій сцені, і в нас нічого не вийшло. Тому перекрутились трохи в голові і займаємося зараз більш ретельно студії. А вже коли буде готовий матеріал, тоді вже можна йти десь його показувати вживу. За словами Андрія, на створення проєкту поки витратили понад $500 власних грошей. Повністю все робимо самі, ми знімаємо самі собі кліпи, ми самі себе записуємо, ми самі створюємо музику без допомоги якихось спеціалістів. Під час карантину репетиції не проводили, але, розповідає Андрій, записали 6 демо-версій власних пісень та розробили 2 сценарії до відеокліпів. Це займає дуже багато часу, і для мене це виклик, тому що я за допомогою 100 тижнів виходжу із зони комфорту. Мені подобаються пісні, які виходять, і я вірю в те, що вони потенційно хітові, класні. Ольга Групсікора, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.